У нас копається дренаж, от там труба пропилений. Можуть піти водогрунтові чи щось піднятися. Щебня піднімає основу плити. Чорнозем вибрали. Дренажик буде. Зараз щебнем затрамбуємо. Дренажик звели. Це прибудова. Зараз розсипаємо щебень, піднімаємо основу на відмітку під плиту. І капілярні відсічки. Зверху буде плитний фундамент. Окремо стояча споруда від загальної будівлі. Планування. Гравійочок, лівнялочка пішла. Маестро прийшов. Кажуть, хлопці, будь тут, полову слідчик, прийде маестро, бо прийде насос, бетон, а маестро в цей момент принесе новий проєкт, ні? Ось моє відео. Головне настройки, чим дужче підсмалити один у одного. Зразу бетончик сюди, бах. Тут були контур гідроізоляції. Зніметься опалубочка. Підсипочка. Буде агон. Тепло. На стіну клей приклеїли. Та-тань. Так писали мені. Рука жоп. Це фундамент по фіншую. Та танч на метр в землю. Утеплений, гідроізольований. Три в одному вийшли. І ліс стійок. Скоро будемо приймати бетон і трошки попздох. Я завжди попздохиваю, коли бетон їде на перекриття, на колони. Якщо на стіни, я ще не бздів. От коли лиш колони тримаю, трошки і в мене є. Що скажеш, диванний експерт? Ти ж лучше знаєш. Лайк постав, а?